Яка мила пара до нас завітала на проєкт. Друзі, розкажіть, скільки вам років, як вас звати? Мене звуть Єва, мені 9 років. Добре, Єва. І? Мене звати Петя, мені 9 років. Ми сьогодні танцюватимемо дуетом. А як так сталося, що ви стали дуетом? Ну, ми просто познайомилися. Я на занятті побачив, вона там добре танцювала. Ну і все. І потім ми виявили, що ми потрапили в групу, і там ми вже більше познайомились. І якось почали багато спілкуватись, і ми вирішили піти разом. А, тобто ви об'єдналися для цього проєкту? Так. Класно! Ви самі вирішили, чи ваші батьки за вас вирішили? Ми самі. Самі? Танець про кохання. Що мені подобається Єва і... Так, а мені подобається він. Так. Гарний хлопчик. Симпатичний. Добрий. Допомагає усім вчити, якщо там неправильно. Ну... Вона добра, хороша. Іноді буває зла. Кричить. Ні, я не кричу. Так, іноді буває. Скажи чесно, ви сваритесь в парі, коли тренуєтеся? Ні. І, ти теж не сваришся? І навіть на помилки не вказуєш, там, ні. Коліна, стопи. Що, серйозно? То ви ідеальна пара. Я хочу, щоб усім сподобався наш танець. І всі дуже здивувалися, як ми круто танцюємо. Бачу, що ви щасливі. Розкажіть так. Ваші емоції, як все відбувалося. Було дуже класно, мені сподобалося. Ви все зробили, все, що хотіли. Ви передали так. ту емоцію, так. про яку ви мені розказували. Так.